Всім привіт! У нас на вулиці дощ. Я ще на роботу, на другу зміну. Пралка стирає. А мене просили показати, як я замочую свої ванди. Якщо чесно, у мене є два тазіка. Один тазік зараз зайнятий, тому що він зайнятий, а одному є вільний. Це тазік, якому я в даний момент замочую ось ці ванди. Це ванди, в якому, які, скажімо так, в ґрунті. Я беру, просто наливаю воду з ротнього осмосу. Вона завжди кімнатної температури. Плюс туди додаю один ковпачок цього біогумусу. І немає значення, чи ванда квітуча, чи не квітуча. Я завжди їх так поливаю. Колись я бавилась, додавала водорослі, додавала всяке різне. Тепер для себе я прийшла до висновку, що цього не потрібно. Можу на крайняк, якщо міняю воду в акваріумі, то полити ніби замочити в акваріумній воді. І це досить непогано. Так само, скажімо так, органіка, добриво. І в даний момент, от бачите, от ванда, от вона випустила цвітонос. Це є ванди із закритою кореневою системою. Я орієнтовно їх замочую, та поки не побачу, що в мене цей мох зверху, щоб він так, бачите, подалі від шиї. Поки не побачу, що цей мох став мокрий. Коли мох став мокрий, все. Така сама ситуація із цією вандусю, я вам її показувала, вона була повністю без коріння. От вона так само, бачите, шия, от вода от опускається, бачите, корінчики, вони от, води тут нема, бачите, корінець у воді, ось, іде, але верху шия, вона суха. Я свої ванди не купаю. Чому не купаю? Тому що для того, щоб їх покупати, їх треба, скажімо так, висушити. І для цього потрібні вентилятори. В мене немає. Якщо б вони в мене були на вулиці в даний момент, але у нас зараз дивна пора року, весна, майже літо, у нас все одно прохолодно. І якщо в наші ванди на вулиці, у них класні пазухи, десь під деревами, все одно падає дощ, вони повинні гарно провіватися. Але є один такий момент. Якщо вони на вулиці, ванди хоча б раз-два тижні треба обробляти протигрибковими, протигниллювими засобами. Дома, якщо ми обережно поливаємо, цього робити не потрібно. Так що це на ваш вибір. Так само говорили, от подивіться, так само тут, бачите, ще чуть-чуть, я вже буду її діставати. Ось ця ванда, як я сміюся, моя сама перша ванда, вона вже полилася, бачите, мох повністю мокрий. Шия у нас була повністю суха. Ось це вона здорова. Це просто з часом, скажімо так, ванда відсушила ті листя, бо це в мене була ванда, що ви розуміли, я взяла її чуть-чуть більше, як фласку. Такі продають зараз ванди за 50 гривень. І вона в мене така виросла за 3 роки. Тобто ви повинні розуміти, перед тим, як ви берете маленьку вандочку за 50 гривень, там, чи за скільки, чи за 150, то її орієнтовно отака вона буде за 3 роки. І вона ще не зацвіла. Подивіться, яка коренева. І скільки в неї от листків нових, і ще на цвітіння немає, не бачу. Того разу, коли було відео, я думала, що це цвітіння, ні, це просто так листочок сформувався. Така форма листочка. Цвітоноса я не бачу. Так само ми говорили про період спокою і про розвиток ванд. Цю ванду я ще не поливала. Ось подивіться, ось дві ванди. Вони дві різні, я не знаю. Вони виходили, з них коренева система, скажімо так, розвинулась. Але подивіться, як розвинулась коренева система цієї. Вона є, але вона набагато слабша. А наскільки? І вони двоє в однакових умовах. І наскільки потужно розвивається ось тут. Я вже думала над цією дилемою, чому така ситуація, я вам скажу, але це моя версія. Ця фактично була без коренів. У цієї було тільки оці два штурпаки, от бачите, які я закріпила, була в паличками, вони ці палички вже перегнили, от залишки, бачите, паличок, які я закріпила була зверху на ґрунті. А у цієї було більше коріння, от видно, що воно старе коріння. І відповідно вона не повинна так масово нарощувати свою кореневу, як та. І так само я їх замочую. Я вам потім покажу, як їх замочую. Замочую, що ось в нас в воді вона, але шия у нас суха. Тобто, щоб ґрунт був у воді. Орієнтовно на півгодини. Єдиний мій гріх в плані замочування ванд, це те, що я їх замочую всіх в одному тазіку.
Ну, бо це дуже клопітка робота. Замочувати, виливати і так далі. Вони в мене всі здорові. Самою останньою я замочую ванду, яка в мене перехворіла отою гниллю, яка називає сухою гниллю. Так, в цілях безпеки. Вона здорова, але на всякий випадок я все одно її замочую в останню чергу. Це та, що закритою кореневою системою. Зараз... Ось подивіться, бачите? Ту я вже забрала. От у нас вода, не знаю, видно. Не знаю показати. У нас вода, так що у нас наша шия, он, коріння в воді, а наша шия суха. А тут в мене взагалі, от бачите, вода, от вона до ґрунту доходить, а вверх окремо. Відповідно, там коріння і воно напивається з часом. Так само орієнтовно півгодини. За той час роблю свої справи. І так у мене проходить замочування. Можливо, у когось більше місця, абсолютно без проблем, але суть у тому, що я ванди не купаю і нікому не розказую, що я їх купаю. Я колись в пазуху у мене попала вода, і я її не висушила, і в мене на ванду накинулася гниль. І я її втратила. Це була моя перша ванда, був мій перший досвід, і після цього я більше такого діла не роблю. Можливо, у когось іншого виходить, поділіться досвідом, мені просто буде цікаво. Але кажу ще раз, для того, щоб купати ванди, пускати їх під дощ, вони мають бути на вулиці. І їх треба регулярно обробляти системними препаратами, баксумішу від всіляких грибків, гнилів. І паралельно вже можна і від паразитів. Від паразитів і так на вулиці є всі свої орхи, які я обробляю регулярно що 2-3 тижні. Ось так от. Ось така от ситуація. Зараз вам покажу ще свої ванди, як я їх замочую. Як я їх замочую з голою кореневою системою. Ні, тут у них ще немає нічого. Думаю, що цього року не буде цвітіння. Як я з голою кореневою системою, така, на якій висоті. Ось тепер я поміняла це мої дві з відкритою кореневою системою. Дві ванди, не буду називати їхні назви. Воду, як ви бачите, я поміняла, добриво я дала. І ось так вони у мене стоять орієнтовно десь 15-20 хвилин, гора півгодини, якби не мала часу я їх забирати. Ось бачите, одна і вон поруч ось друга. Тобто вони в мене от корінням, бачите, а шия в мене не у воді. Не потрібно, я боюся взагалі дуже, щоб шия замокала, чи ще щось з нею відбувалося. І саме цікаво, вони так само, дві різні ванди, вони стоять поруч, одна біля одної. Одна розкуклила коріння швидше, і друга пізніше. Тобто, ось моя, як вона називається, принцеса принцеса Мікаса, вона проснулася трішки пізніше. От бачите, в неї от коріння от тільки от пішло в процес, і от видно, що от на старих от корінцях, бачите, пішло от нарощування кореневої. От видно, не знаю от показати, бачите, от пімпочки такі пішли. Вона проснулася трошки пізніше, і я думаю, от, бачите, от корінчики на корінні пішли от такі от гернові корінці, що вона пізніше. Друга, зараз я мушу... Друга ванда, вона проснулася швидше, в неї, он дивіться, скільки вже виросло нового коріння. І, відповідно, вона швидше збирається цвісти. І цього разу вона вирішила зацвісти двома цвітоносами. Десь я тут бачила, а ось бачите, один він виглядає, і трішки вище другий. Ось один, ось тут, от. Бачите, один. І ось тут вище я десь бачила, чи то нижче, а ось другий. Тобто вона, взагалі ця ванда, вона, наскільки пам'ятаю, тича, назва її тича, тича фантазі. Вона взагалі дуже щедра на цвітіння. А це я не знаю, яка, що це за ванда. Має якась природня, це має цвісти голубими квітами. Це не її дітка. Це просто ванда. Я, здається, колись її у когось купила. Не пам'ятаю в кого. Ось так от я їх поливаю. Тобто орієнтовно за 10 хвилин я їх заберу. Час від часу я протираю їм всім листочки розчином HB101. І все, і на їхнє вікно. І коренева в мене стікає, підсихає, і вже так, щоб вона не замочила свої мої котлеї, ті, що внизу
на першому ярусі з водичкою. Тут вона в мене в душовій стече водичка, і я їх вішую назад. Все. Більше ніяких таємниць я не маю. Підсвітку я зараз не включаю, не маю змісту. Літо, довший день. Підсвітка, звичайно, в зимовий період є. Я її купила в лютому місяці. І, можливо, зробила якусь свою справу. Я ще не дослідила повністю, як вона впливає на рослини. Загалом, все, більше ніяких цікавих інформацій сказати не можу. Але всі мої орхи пішли в ріст. До речі, кому цікаво, хто пам'ятає, у мене... До речі, кому цікаво, хто пам'ятає, я була отримала помадокальпу. Може, подивитися мої передні відео. В неї був жахливий стан, коренева взагалі непонятно яка. От купа приріс коренневої системи. Ось навіть тут такі рожки пішли. Тобто так само синхронно поливаю її з вандами. Так само у Наталі. Наталі, вона, здається, в нас є, купила її на вайбері продажу мої орхідеї. От бачите, так само пішли нові корінці повним ходом. Це у нас малесенька так само вандочка. Ось така от красує. Все, ніби більше таємниць немає. Всім па-па, рада була всіх бачити. Заходіть до мене на каналчик, ставте лайки.